Олена Череповська – бабуся 9-річної Маргарити Дідан, яка з колективом «Пірует» поїхала на фестиваль до Греції. Дітей перевозило приватне підприємство «Савченко». Жінка говорить, дорогою батьки, які супроводжували дітей, почали писати. Кондиціонер в автобусі не працює. На кожній зупинці водії щось ремонтують. О 8 ранку вони вже повинні бути в готелі. Вони не приїхали, не вийшли на зв'язок не о 8, не о 9, не о 10, не о 11. І лише в 12 годин вони подзвонили і виявилося, що автобус єлі плентався і загорівся, задимівся. І діти стоять на трасі під сонцем пекельним, і питання ніяк не вирішується. Ми знову йому подзвонили. Спочатку він навіть не брав слухавку, потім взяв і сказав, що питання вирішується моєю людиною. Я кажу, хто, назвіть мені прізвище і коли воно вирішиться, це питання. На що відповіді навіть не було. Дітей з траси забрав грецький автобус. До місця призначення 22 дитини віком від 7 до 9 років та 20 батьків дістались о 17:30, а мали приїхати о 8 ранку. Олена Череповська каже, директор приватного підприємства «Савченко» Григорій Савченко телефоном спілкувався неохоче, кидав слухавку. «Ми приїхали за юридичною адресою підприємства, директора на місці не було. Спілкуватися з журналістами телефоном він не захотів». Да. Доброго дня, Григорію Івановичу. Суспільне телебачення. Мене звати Валентина Гурова, я журналіст. Автобус, який зламався, знаходиться на станції технічного обслуговування в Греції. Танцювальний колектив «Пірует» має виїхати додому в суботу, 29 червня. Олені Череповській вдалося додзвонитись до Григорія Савченка, директора фірми-перевізника. Ви збираєтесь на тому ж поломаному автобусі відправляти наших дітей? Я ж вам говорю, другий автобус зараз виходить, от з Ніколаєва завтра виходить другий автобус. Ну, він з кондиціонером і він ісправлен. Він з кондиціонером і ісправлен? Звісно. Ну, хорошо, ми будемо це контролювати. Всього доброго. Да, все хорошого. Олена Череповська говорить, по поверненні дітей та їх батьків писатимуть заяву у поліцію та вимагатимуть компенсації від перевізника. Валентина Гурова, Ігор Чорний, новини, ЮА Миколаїв.